Працює до 18-ї, а потрібно довше. Комунальне підприємство «Послуга», що є балансоутримувачем громадської вбиральні в центрі Прилук, наразі розглядає питання подовження графіку її роботи, дослухаючись до думки прилучан. Трошки довше треба. Воно ще 6 часов, це ще рано. Я думаю, що може працювати вбиральня може тільки у світлу пору дня. Повинна працювати, люди до 11 працюють. Тому якось треба графік поміняти, тому що все ж буває. Можливо, б вона взагалі круглосуточно мала працювати. Було б більше порядку і так би було доречніше. Наверно, треба, щоб вбирання робила круглосуточно, тому що проблеми бувають у всіх різні. Години до 22-ї, я думаю, літо починається, так що... Надо так. Директор послуги Руслан Ніязов говорить, що прохання про подовження графіка роботи громадської вбиральні, особливо у вихідні дні, надходять і до диспетчерської служби та на офіційний сайт підприємства. На теперішній час громадська вбиральня працює з 8 до 18 години. Зрозуміло, що ми зараз приймемо рішення буквально сьогодні-завтра про зміни в графіку роботи громадської вбиральні з тим, щоб, можливо, саме на вихідні дні подовжити роботу. Це тягне за собою додаткові витрати, але я думаю, в межах того фінансування, яке нам надає згідно програми по утриманню громадської вбиральні, тобто тільки заробітна плата двох осіб, значить, ми внесемо зміни в графік. Можливо, дещо пізнішенько відкриємося, можливо, якусь обідню перерву людям зробимо, але для, так би мовити, зручностей прилучан у вихідні дні однозначно робота громадської вбиральні буде подовжена. І в будні дні, і в вихідні наразі є альтернатива – платні громадські вбиральні. Безкоштовна, яка стоїть поруч, зазначає Руслан Ніязов. Вона вичищена, прибирається, так що мешканці можуть, ну, мовно кажучи, цілодобово, якщо ж вже користуватись зручностями вбиральні.